Миколаївська ТЕЦ планує розпочати опалювальний сезон вчасно. В Миколаєві стерилізують безпритульних тварин. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Максименко. Миколаївська теплоелектроцентраль подасть тепло вчасно. Про це у коментарі нашим кореспондентам розповів директор підприємства Юрій Кішко. У нас існує зараз тільки один дефект, де потребують земляні роботи. Вони будуть виконані до 30-го числа, до початку опалювального сезону. В першу чергу будуть подаватися тепло на об'єкти соціальної сфери, тобто садочки, лікарні, пологові будинки, ну і так далі. Потім житлові. Що стосується заповнення по часу, це займе 5-6, може 7 днів. Приватне акціонерне товариство «Миколаївська теплоелектроцентраль» обслуговує три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. Юрій Кішко говорить, це близько 40% споживачів або 39 тисяч абонентів міста. Зараз співробітники ТЕЦ займаються усуненням одного дефекта. Дефекти відбуваються при заповненні, це добре, мусю пояснити, це фізичний процес. Просто-напросто, коли йде теплий носій, розширюється труба. І, звісно, відбуваються фізичні процеси розширення металу, від нагрівання. Скільки буде в цьому році, нам ще невідомо. Я сподіваюся, дуже хотілося б, щоб обійшлося без них. Але якщо таке буде відбуватися, ми обов'язково повідомлятиме будемо, і засоби масової інформації обов'язково будуть про то знати. Дефекти станом на 29 жовтня працівники Миколаївської теплоелектроцентралі ліквідовують на розі вулиць 11-ї повздовжній та 3-ї лінії. Нагадаємо, ТЕЦ 1 жовтня в Миколаєві має розпочатись опалювальний сезон. Про це стало відомо під час апаратної наради у міськвиконкомі, яка відбулася 28 жовтня. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Двоє дітей госпіталізовані. На 6-му поверсі 9-поверхівки на вулиці Китобоїв сталася пожежа. Повідомлення про загорання до служби порятунку надійшло сьогодні о 6:57. 4-річних брат та сестрою направили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Діти середньої степені тяжкості, стабільні. Тому що сьогодні ми понаблюдаємо. В лучшому випадку к вечору, а може бути завтра утром вони прийдуть до нас, і ми все хорошо. Треба подивитися ситуацію, щоб не було жовтого верхніх дихальних путей, гіпоксичної енцефалопатії. Пожежа сталася в одній із квартир багатоповерхівки. Рятувальники евакуювали 15 людей. За результатами розвідки було встановлено, що горить квартира на 6-му поверсі. Всередині квартири перебуває двоє малолітніх дітей, приблизно 4 років, та дідусь. Газовими захисниками було виведено на свіже повітря та передано швидку медичну допомогу. Протягом півгодини пожежу багатоповерхівці ліквідували. Пожежа на площі 10 метрів квадратних була ліквідована у 7:20. До ліквідації пожежі залучались пожежно-рятувальні відділення 4-ї пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр. Загалом 4 одиниці техніки та 14 осіб. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві 29 жовтня ветеринари товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи» розпочали стерилізувати безпритульних тварин. Працюватимуть протягом 2 тижнів. Ірина Павліченко працює на ринку «Колос». З інтернету дізналася, що організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві. Попросила фахівців прищепити і стерилізувати собаку, яка нещодавно прибилася. Ця з'явилася нещодавно, напевно, хтось підкинув. І оскільки вона не стерилізована, я дізналася, що приїжджає клуб «Чотири лапи». Зробила заявку, хлопці приїхали, простерилізують і вона буде жити далі. Не буде приводити цуценят. Не буде безпритульних, непотрібних тварин в нашому місті. У всякому випадку їх буде менше. Ігор Коваль працює в організації «Чотири лапи» 4 роки. Займається відловлюванням безпритульних собак. Нам показують, які бездомні собаки, які з них ручні, які ловляться анестезії. Це по-різному відбувається завжди, цей процес відловлювання. Звісно, ручних взяли на ручки, посадили в клітку, а тих, що потрібно анестезії, стріляємо з духової трубки анестезією, і вони засинають, ми їх в кліточку ложимо.
Після відловлювання собак відвозять до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Тут є операційна, де відбувається процес стерилізації. В операційній два ветеринари. Стерилізація собачки. Я зараз асистую, набираю укол, антибіотики, вітаміни протизапальні і обов'язково вакцина від скарлюку. Олена Сушко, адміністраторка фонду «Чотири лапи», говорить, до Миколаєва приїхали вдруге. Ми щодня отримуємо заявки від жителів міста про те, де знаходяться безпритульні тварини. Вони телефонують на наш офісний номер телефону, і у нас є ловці, які виїжджають по цим заявкам. Іноді вони виїжджають з волонтерами, які знають місто краще, ніж наші ловці, і можуть показати адресу. Іноді виїжджають самі. Проводиться попередній огляд ветеринарним лікарем чотирьох лап, і далі вже проводиться безпосередньо сама операція по стерилізації тварини. Також проводимо вакцинацію від сказу та ідентифікацію, а саме чіпування, кліпсування тварини блакитною кліпсою, яка має оригінальний номер, і цей номер не повторюється в жодної собаки, стерилізованої нами в Україні. За півтори години співробітники фонду «Чотири лапи» відловили 4 безпритульні собаки. В першу чергу звертають увагу на тварин, які оселилися на території дитячих садочків та лікарень, говорить Олена Бардан, голова зоохисної організації «Фенікс». Зараз ми їздимо і реально знайти місце, де дуже велике скупчення собак, дуже важко, тому що насправді от тут одну собачку, там одну, там дві, і отак по одній, по дві, по три ми збираємо. Директор комунального підприємства Олександр Голобродський говорить, з фондом «Чотири лапи» вони 2 роки плідно співпрацюють. Їм надані всі необхідні приміщення, доступ на територію комунального підприємства. Ну, в принципі, вся допомога з нашого боку надається. Тобто там допомога в доставці тварин, там, в розміщенні їх, в якомусь там прибиранні чи щось таке. Це ті зоозахисники, з якими можна плідно працювати. Собак, яких стерилізують фахівці «Чотири лапи», вони відловлюють самостійно. Це виключно самиці. Оперують одночасно на 2 столах. Загалом протягом 2 днів з вулиці вилучили 30 тварин. Після операції вони добу перебуватимуть під наглядом, а потім їх переведуть до звичайного ареалу. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться вже о 19:00. Побачимось.